Ну і докладніше про епідеміологічну ситуацію в Україні, про ковід, про ГРВІ ми поговоримо з нашою гостею в студію. Це Алла Мироненко, професор, вірусолог Київського міського центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Пані Алло, я вас вітаю, дякую, що ви до нас завітали. Отже, якщо судити з нашого сюжету, який ми щойно бачили, то ситуація з ГРВІ, з грипом у нас далека від критичної, скажімо так. Як би ви її оцінили, які ваші прогнози? Ну, якщо говорити про минулий тиждень або позаминулий тиждень, слід враховувати те, що школярі, вони ж були на канікулах цей час. І оскільки канікули завжди пов'язані з тим, що менше людей, дітей, школярів збираються в одному приміщенні, зазвичай це, крім того, свята, на свята люди роз'їжджаються, багато організацій влаштовують такі собі короткі святкові канікули, тобто менше шансів заразитися. І якщо люди роз'їхалися, то вони, звичайно, не можуть звернутися за медичною допомогою саме там, де вони живуть. Тому, зазвичай, рівень захворюваності в ці тижні, він менше, ніж зазвичай. Але... Тобто це звична така тенденція, так? Це звичайна така картина, вона і у нас така, в Європі така, скрізь така. Але потім, коли всі повертаються до справ, школярі до школи, то ми спостерігаємо зростання рівня захворюваності і активізація вірусів в холодну пору року, респіраторних вірусів. Це саме те, що ми спостерігаємо кожного року. Щодо штамів вірусу грипу, які цього сезону? Чи є якісь дослідження, прогнози, що буде? Лабораторно підтверджується зараз в Україні превалювання, абсолютне превалювання вірусу грипу типу А. Якщо говорити про Сполучені Штати, там вірус грипу H1N1 превалює, а в Європі є сумісна циркуляція вірусів грипу H1N1 і H3N2. Ми ще в Україні не зробили субтипування, що саме превалює або там паритету цих вірусів грипу А, але те, що А, в Києві принаймні жодного вірусу грипу Б поки що не було знайдено. В цьому епідемічному сезоні. Для глядачів пояснити, А, Б – це найбільш небезпечний вірус, чи це не дуже небезпечний, порівняно там з тим пташиним грипом, чи свинячим грипом? Епідемічні підйоми викликають лише віруси грипу А і віруси грипу Б. Віруси грипу А більш поширені, ніж віруси грипу Б, і пандемії викликають саме віруси грипу А. Зараз мова не йде про пандемію, але йде про сезонний підйом захворюваності. Якщо говорити про щеплення проти грипу, наскільки зараз активно люди щепляться? Наскільки взагалі ефективна вакцина від грипу, зважаючи на те, що різні штами бувають, чи від всіх штамів одна вакцина, чи це різні вакцини? Розкажіть трішки про це. Зазвичай для країн північної півкулі Всесвітня організація охорони здоров'я дає рекомендації для виробників вакцин, з яких штамів слід виготовити вакцину до наступного епідемічного сезону. Тобто це така постійна, дуже інтенсивна і кропітка робота. І от наступний мітинг, збори наступні, нарада ВООЗ буде у наступному лютому. Зазвичай у склад вакцин входять три підтипи вірусу грипу. Один тип вірусу грипу Б, або два, якщо квадривалентна вакцина, і два підтипи або субтипи вірусу грипу А. Це H1 і H3. А саме які штами, це вже для конкретного сезону ВООЗ визначає. І виробники з цього штаму виготовляють саме вакцини. Тому слід сказати, що грипозні вакцини є найбільш безпечними, найбільш перевіреними. І досвід використання вакцин проти грипу, мабуть, років 70, не менше. І весь цей час вакцини технологічно вдосконалювалися, і вони дійсно є ефективними. Але ж слід зважити на те, що для того, щоб бути щепленим і захищеним, зазвичай це роблять восени.
Тобто зараз вже пізно вакцинуватися? Ну, можна і зараз робити, принаймні дорослим або тим, у кого є такі показання. Ну, наприклад, якщо людина перенесла інфаркт, лежить у лікарні, ну, там зрозуміло, всі заходять до неї в масках, то можна її щепити прямо в лікарні, але при цьому треба забезпечити максимальний рівень, ну, ізоляції, щоб її ніхто не заразив протягом принаймні 2 тижнів. Ну, у дорослих через 10 днів вже утворюються захисні рівні антитіл. Що стосується дітей, які ніколи не хворіли на грип і не були щеплені проти грипу, то там йде дворазова вакцинація з інтервалом 4 тижні по півдози. Тобто для малих дітей це вже, ну, запізно зараз робити щеплення. Ще про вакцини такий момент хотів уточнити. Наскільки я знаю, вакцини від грипу у нас платні в Україні, так? Так. Чи є якісь категорії населення, можливо, які можуть зробити це безкоштовно? Ну, мені важко сказати. Це на місцевому рівні. Зазвичай місцева влада може вирішити, що, наприклад, якісь категорії, які належать до груп ризику, яким, ну, обов'язково треба буде бути захищеними, ну, або, наприклад, медичні працівники. Медичні працівники, вони ж, ну, весь час з хворими людьми стикаються. Тому, якщо всі виходять з ладу і всі сидять на лікарняному, просто нема кому лікувати. Тому часто для медичних саме працівників ці щеплення можуть бути безкоштовними. Але це от кожна влада місцева вирішує для себе окремо, що вона може собі дозволити. Я вам дякую. Далі ми трохи поговоримо ще про одну інфекційну хворобу, а саме про ковід. А ковід у нас, схоже, на все зручніше почувається зараз у Західній Європі. Він там знову набирає обертів, і спалах захворювання фіксують в Великій Британії, у США. Разом із коронавірусом повертають і маски. Одразу в кількох штатах США, а також в Іспанії, вони стали обов'язковими для відвідин лікарні та поліклініки. Випадки коронавірусу на підйомі. Зараз курсує новий варіант, і він швидко розповсюджується. Попередження про новий різновид COVID-19. Цей варіант поширюється швидше за попередні у США. Випадки госпіталізації зростають останні 8 тижнів підряд. Вони повертаються. Лікарні у багатьох штатах зобов'язують людей носити маски. У США серйозний спалах COVID-19. Ще трохи, і за масштабами він зрівняється до піку поширення омікрону. Цей різновид коронавірусу був активний в кінці 2021-го, на початку 2022-го років. Зростання кількості випадків захворювання почалося ще в жовтні, а різдвяний відпочинок та повернення дітей до шкіл стали пальним для поширення вірусу. Вірус продовжує змінюватися, він здобуває кращої здібності уникати нашу імунну систему і робить людей хворими, але додає оптимізму те, що через наш гібридний імунітет, завдяки попереднім інфікуванням та вакцинації, дуже важко хворіють та помирають набагато менше людей, ніж раніше. У Сполучених Штатах зараз лютує штам JN.1, його ще називають Juno. Він ще більш заразний за всі минулі різновиди коронавірусу та має понад 30 мутацій. Погіршує епідеміологічну ситуацію ще й те, що це розпал сезону для звичайної застуди та грипу. Усе в комплексі робить людей більш вразливими до важчого перебігу захворювань. Juno вже стає домінантним варіантом у Великій Британії та континентальній Європі. Зараз бачимо ефект звикання до ситуації, ігнорування, тому що ми навчилися жити з ковід та грипом. Але насправді навколо нас ми бачимо людей, які справді підхопили ковід, і він перебігає важко, з ускладненнями. Тому ми дуже би хотіли, щоб всі були вакцинованими. Проблема коронавірусу полягає в тому, що це не сезонне захворювання. Його спалах важко передбачити. Якщо грип притаманний восени та взимку, то хвилі ковіду фіксували і влітку, і весною. Крім того, постійно виникають нові штами коронавірусу. Починалося з альфи, бети, дельти, омікрону. Тепер його варіанти виникають щокілька місяців і постійно еволюціонують.
Хоча COVID-19 більше не є надзвичайною ситуацією глобально, вірус все ще циркулює, змінюється та вбиває. Дані з різних джерел вказують на посилення передачі варіанту JN.1 протягом грудня, і він зараз є найбільш поширеним варіантом у всьому світі. Очільник ВООЗ закликав знову вдягти маски, щоб сповільнити поширення вірусу. В Іспанії так і зробили. Поки що маски зобов'язують носити лише в медзакладах. В іспанців взагалі не було багато часу відпочити від пов'язок на обличчі. В лікарнях вони були обов'язковими до минулого липня, а в громадському транспорті – до лютого 2023-го. Це базова і мінімальна міра, яку ми вивчили під час пандемії. Саме коли ми маємо тенденцію до зростання випадків, перше, що нам потрібно зробити, це захистити найбільш уразливих людей. Людей, які мають якусь інфекцію, яку потрібно стримувати, і найбільш науково схвалений метод – це маска. Що більше вірус циркулює серед населення, то більше можливостей для його мутацій. Отже, науковці наполягають, людям краще перестраховуватися, уникати великих скупчень в приміщеннях та дотримуватися соціальної дистанції. Поки що науковці не бачать необхідності повернення жорстких локдаунів, але зазначають, що коронавірус вже нікуди не зникне. Він буде зростати хвилями у різні пори року. А нинішній спалах – це ще одне нагадування, що пандемія досі триває. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини». У КМДА вже закликають киян повернутися до маскового режиму, дотримуватися соціальної дистанції. За словом першого заступника голови міської адміністрації Миколи Поворозника, кількість зафіксованих випадків зростає щодня, а серед шпиталізованих пацієнтів є і важкі. Тож, чи перекинеться новий штам ковіду на українців, наскільки він небезпечний, як берегтися, ми про все це далі поговоримо з нашою гостею студії. Я нагадаю, що сьогодні це Алла Мироненко, професор-вірусолог Київського міського центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Тож, пані Алло, по-перше, оця рекомендація від КМДА щодо повернення до маскового режиму, як думаєте, наскільки вона виправдана, наскільки вона відповідає загрозам? Ну, маска взагалі-то є гарним захистом. Маємо досвід, ну, не лише ковід, а й інші респіраторні інфекції. Але ж, ну, слід зважати, що все життя провести в масці навряд чи вдасться. Але для кого це обов'язково? Так це для тих людей, яким дуже небезпечно захворіти. Це люди літнього віку, це люди з хронічною патологією. Хоча, як ми бачимо, ну, по-перше, оцей новий, це не варіант, ну, субваріант, тому що варіант омікрон циркулює фактично з кінця 2021 року, і зараз інші варіанти не циркулюють. Але він має дуже багато субваріантів, тому що він дуже швидко змінюється. Ну, це, скажімо так, погана новина. Хороша новина в тому, що тепер тяжкість перебігу хвороби, вона набагато легша, ніж було там при варіанті альфа або варіанті дельта, коли не вистачало апаратів штучної вентиляції легенів. Зараз кисневу підтримку, ну, дають людям, які госпіталізуються з ковідом, якщо є для цього покази. Тобто це вже немає такого, ну, дуже такого широкого, не потрібно дуже часто і дуже багато цих апаратів, тому що перебіг хвороби більш легкий. Але люди, хто помирає? Люди похилого віку. Ну, 65+, помирають саме від ковіду, така категорія людей. Ну, з багатьох причин. Одні не щеплені, інші не хворіли. У третіх вже з віком загострюються інші хвороби і настає декомпенсація, що людину не можна врятувати. Тому маска – це те, що може захистити, принаймні, якщо людина йде у громадське місце, в магазин, в аптеку, в транспорт, то для таких людей маска – це, ну, вона потрібна. А оцей підвид, про який йшлося в сюжеті JN1, його Juno в Європі називають, він вже дістався України, зафіксований? Думаю, що поки що ні, або, скажімо так, для того, щоб знати, є він чи ні, треба зробити секвенування. За тими даними, що у нас є, мені невідомо, щоб це було вже в Україні. Але якщо воно вже є в Європі,
Європі, то воно точно буде не зараз, а там через якийсь проміжок часу воно буде і в Україні. Ну, бачимо, що цей субваріант дуже швидко поширюється. Тобто йому небагато треба, щоб заразити одночасно велику кількість людей. А як у нас взагалі зі статистикою? Як часто люди звертаються взагалі, ну, роблять тести на ковід? Чи відображає нинішня статистика взагалі реальну ситуацію в Україні? Ну, статистика у нас завжди, тобто ніколи не могла відобразити справжню ситуацію. Ви можете це зрозуміти по своєму оточенні. Хіба кожен, хто захворів із вашого оточення, він кожен звернувся до закладів охорони здоров'я, щоб йому надали допомогу? Ні, чесно, ні. Ні. Але загальна статистика, вона, звичайно, ну, ту тенденцію до зростання або зниження, вона відображає. Але ну, врахувати всіх неможливо. Тому що одні дистанційно працюють, не викликають лікаря, якщо немає тяжкого захворювання, тобто не звертаються за допомогою. За допомогою звертаються, коли маленька дитина, коли є ну, людина похилого віку і хвора, і тяжкий перебіг хвороби, то звертаються, зазвичай таких людей госпіталізують. Тобто у нас далеко не всі звертаються. А як щодо вакцини, нинішні наявні вакцини, вони ефективні проти оцього JN1? Ну, JN1 лише з'явився. Тому у склад вакцин, які, для виготовлення яких потрібен час, точно не входить JN1. З іншого боку, коли от ми аналізуємо, скільки ж підваріантів циркулює одночасно в Україні, приміром, ну там 20-25, до всіх неможливо зробити вакцину. Тому ну, якісь спільні, загальні спільні якісь структури вірусу, до яких вакцина виготовлена, вона принаймні може забезпечити те, що людина не загине від коронавірусу. Як у нас взагалі з вакцинами в Україні? Чи вистачає зараз вакцин? Чи є якийсь вибір? Чи йдуть люди взагалі вакцинуватися зараз? Ну, дехто йде. Ну, в мене немає даних про те, як швидко йдуть і як багато йдуть. Але я знаю, що в Україні є вакцини проти коронавірусу. Причому це двокомпонентна вакцина, така вже більш вдосконалена. Вона включає елементи омікрону і елементи старого, скажімо, вірусу. Тобто вона дає більшу ефективність, ніж ті попередні вакцини, які раніше використовувалися. А кому треба вакцинуватися? Ну, ясно, що групи ризику є там літні люди з хворобами хронічними. А, наприклад, ті люди, які зробили перше там щеплення, друге і бустер, але це було в 2022 році. Ну, наприклад, от як у моїй ситуації, приміром. А їм треба йти зараз робити вакцину, чи можна обійтися без цього? Ну, там є розділення по групам ризику. Є групи високого ризику, яким обов'язково треба щепити. Є групи помірного ризику, там умовного ризику. Там вже, ну, дивлячись на ситуацію, можна щепитися, можна не щепитися. Але, ну, або, наприклад, людина перехворіла нещодавно, то в таких випадках, ну, прямо зараз іти щепитися не треба. Але от для людей з високим ступенем ризику обов'язково треба бути щепленим. Що зараз, якщо говорити про так званий довгий ковід, чи є якісь, можливо, свіжі дослідження про наслідки довготривалі від ковіду і, можливо, якісь способи їхнього лікування, щоб полегшити оцей період реабілітації, так би мовити? Ну, зараз активно вивчаються саме от лонг-ковід або довгий ковід, активно вивчається, тому що це потребує і часу. Ну, і зазвичай це не буває, ну, у всіх, на щастя. Це буває у людей, у яких скомпрометована імунна система, і до цих людей, ну, потрібно особливе ставлення. Або, наприклад, люди там після трансплантації, наприклад, органів. Тобто це не часте явище, але це, ну, це має місце і це зараз вивчається.
Пані Алло, дуже дякую вам за цікаву і дуже корисну, я думаю, розмову для наших глядачів. Приходьте до нас ще у студію. Я нагадаю, що гостею студії була Алла Мироненко, професор, вірусолог Київського міського центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.